Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олекса Кіпкало. І далі говоритимемо про такі події. Київрада ожила. Вперше за півроку столичні депутати зібралися на сесію. Що ухвалюють? Нардеп Ткаченко підтвердив, що живе у будинку на Трухановому острові у природоохоронній зоні і приховав це у декларації. Стихає кір, тепер нова загроза. На Західній Україні зафіксували спалах дифтерії серед іноземних студентів. «Київбаскет» переміг Дніпро на очах у Коломойського у Кубку Європи. Сьогодні відкрилася сесія Київради. Кворум депутатів зібрався вперше за 5 місяців. О пів на другу депутати пішли на перерву. У мерії зараз працює наш журналіст Богдан Бур'яненко. Він на зв'язку зі студією. Привіт, Богдане. Після перерви у Київраді запланували годину запитань до мера. Чи вже розпочалась зустріч і що мають робити столичні депутати у другій частині засідання? Що там? Богдане? Вітаю, студія. Наразі я перебуваю в кулуарах міської ради. Тут триває перерва у засіданні. Вона розпочалася близько другої дня і от мала б уже закінчитися, але досі бачимо, що депутати не зібралися у раду. Дійсно, Київрада зібралася сьогодні вперше з травня. Питань чимало. Перше те, що прийняли, це те, що погодилися на кредити від Європейського банку реконструкції і розвитку на оновлення рухомого складу. Так, 50 вагонів метрополітену мають надійти наступного року, і 40 сучасних трамваїв низькопідлогових також мають надійти наступного року. На це має з бюджету, на це має кредит виділити близько 100 мільйонів євро. Також сьогодні депутати Київради зняли питання змін до бюджету на цей рік, адже в них є певні запитання до цього порядку, до цього проєкту рішення. Після перерви депутати мають слухати мера, має відбутися година запитань до міського голови. Втім, як бачимо, поки що депутатів немає, і чи буде кворум, поки невідомо, адже зараз в сусідній залі, перебуває лише 3 депутати. Наразі така ситуація. Сашо, тобі слово. Дякую тобі, Богдане. Дякую, що так високо оцінив. Я дуже схожий на Сашу. Що ж, у Київській міській раді створюють опозиційне об'єднання «Новий Київ». Про це журналістам перед початком засідання заявили депутати міськради, колишній заступник Кличка Ілля Сагайдак, депутат Київради Сергій Гусовський у присутності нардепа від «Слуги народу» Олександра Ткаченка. Ініціатори новоствореного об'єднання заявляють, що воно напрацьовуватиме стратегію розвитку столиці. Щоправда, хто саме увійшов до нього, депутати не сказали. Також не розголошують кількість членів об'єднання. Про це обіцяють повідомити наступного тижня. Ми сьогодні анонсуємо початок створення депутатської групи, яка буде називатися «Новий Київ», і присвятити свою діяльність системній опозиції. Ми створюємо групу для того, щоб контролювати діяльність міської влади та напрацювати план дій по виходу столиці із системної кризи. Водночас народний депутат від «Слуги народу» Олександр Ткаченко заявив, що ініціюватиме створення міжфракційного об'єднання із такою ж назвою «Новий Київ» у Верховній Раді. Ткаченко також сказав, що вже провів розмови із депутатами від «Слуги народу» та інших фракцій і планує оголосити про об'єднання у Верховній Раді наступного тижня. Ми саме для того і приймали в першому читанні закон про столицю, для того, щоб запустити механізм оновлення міста і щоб на нових виборах місто мало реальні повноваження самоврядної столиці. Сергій Гусовський, відповідаючи на запитання нашого журналіста про відсутність кворуму на засіданнях Київради, зазначив, що братиме участь у засіданнях лише після формування нової депутатської групи. Останнім часом намагання її зібрати, вони так само не призводили до жодних результатів. Тому, на наш погляд, важливо об'єднати всіх тих, хто в різних фракціях, знаходячись, висловлював свою незгоду з поточною владою і з її діяльністю.
А Олександр Ткаченко відповів на запитання нашого журналіста про незадекларований дім. Розслідувачі з «Бігус.Інфо» звинуватили народного депутата та колишнього директора каналу «1+1», що той із сім'єю користується незадекларованим маєтком у природоохоронній зоні на Трухановому острові у Києві. На це Ткаченко відповів, що внесе його у декларацію за 2019 рік. Вона буде внесена за 2019 рік. І скільки ви за нього сплачуєте? В декларації за 2019 рік буде все вказано. За інформацією ЗМІ, будинок та 4 гектари земельної ділянки у природоохоронній зоні столиці орендує у міста товариство з обмеженою відповідальністю «Учбово-спортивний комерційний клуб «Україна». Нардеп заявляє, що будинок орендує. Олександра Ткаченка президент Зеленський називав найвирогіднішим кандидатом на посаду голови КМДА. Управління спецрозслідування Генеральної прокуратури розглядає питання вручення підозри керівникові Офісу президента Андрію Богдану. Про це повідомляють українські новини, посилаючись на джерело УГПУ. Богдана підозрюють у порушенні закону під час роботи у Кабміні Миколи Азарова. Так, на думку слідства, він сприяв винесенню судами рішень про незаконне стягнення з України 3,1 мільярда гривень за держгарантіями корпорації «Єдині енергетичні системи України» перед Міністерством оборони Росії. До слова, вчора стало відомо, що начальника цього управління спецрозслідувань Сергія Горбатюка звільняє своїм наказом новопризначений генпрокурор Руслан Рябошапка. Україна під загрозою небезпечної хвороби. В Ужгороді в лікарні перебувають 15 студентів-іноземців Ужгородського національного університету, інфікованих дифтерією. У них легкий перебіг захворювання. Через спалах дифтерії вчора під вечір в університеті оголосили карантин та припинили заняття. Про перший випадок дифтерії у місті повідомили 19 жовтня. Його виявили у студента-індуса. Випадки хвороби в Ужгороді не фіксували протягом останніх 10 років. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом та проявляється у вигляді ангіни. Дифтерійна бактерія, потрапляючи у дихальну систему, виробляє токсин, який блокує синтез білка в клітинах та спричиняє тяжкі зміни в організмі. І це навіть може призвести до летальних наслідків. Міністерка охорони здоров'я Зоряна Скалецька запевняє, що щеплення є надійним засобом захисту від хвороби та зазначає, в усіх містах у наявності достатня кількість вакцини. У Києві продовжують оновлювати комунальні медзаклади та оснащувати їх найсучаснішим обладнанням. Завдяки цьому хірурги Київської Олександрівської лікарні тепер роблять унікальні операції на закритому серці, міняють артальний клапан. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко та виклав відео у своєму Фейсбуці. У приватних клініках така операція коштує мінімум 900 тисяч гривень, а для киян в Олександрівській лікарні вона абсолютно безкоштовна. Вже виконали 10 таких оперативних втручань. Унікальність операції в тому, що шанс на одужання і на життя з'являється у тих пацієнтів, яким протипоказана відкрита кардіохірургічна операція. Такий клапан артальний, який імплантується через бедерну артерію транскатетерно, коштує більше 900 тисяч гривень. На сьогодні лікарня має такі артальні клапани для транскатетерної імплантації, і ми продовжуємо обстежувати хворих для виконання таких оперативних втручань. Автобус Київ-Варшава близько пів на четверту ночі зіткнувся із вантажівкою біля села Федорівка Сарненського району Рівненщини. Загинув другий водій автобуса, який сидів праворуч. Ще трьох пасажирів ушпиталили із забійними ранами. Решта після огляду медиків від шпиталізації відмовилися. Загалом в автобусі був 31 пасажир, із них 13 підлітків. Що стало причиною аварії, поки що невідомо. На кільцевій дорозі Києва легковик збив на смерть пішохода. Автомобіль протягнув його на сотню метрів вперед, той загинув на місці. За даними інформатора, наїзд стався на пішохідному переході близько третій ночі. Удар був настільки сильним, що зім'явся капот машини та повністю розбилося лобове скло. Сам кермувальник отримав травми різного ступеня тяжкості і стверджував, що через туман до останнього не бачив пішохода. Через слабку видимість на столичних дорогах сьогодні з опівночі сталося вже понад 80 ДТП. У 6 з них є потерпілі, повідомляє патрульна поліція Києва. За минулу добу у столиці зафіксували майже 290 аварій.
І туман у столиці, за прогнозами, триматиметься ще до обіду завтра. Причина такої погоди – так звана температурна інверсія. Вона виникає, коли верхні шари атмосфери досить теплі, а на землі – холодно. Через це циркуляція повітря сповільнюється, а всі продукти життєдіяльності міста не можуть піднятися у верхні шари атмосфери та розсіятися. Але турбуватися не варто. За даними Центральної обсерваторії, концентрація оксиду вуглецю на жодному зі стаціонарних постів системи моніторингу не спостерігається. Невеличке підвищення є лише біля Деміївської площі. Це пов'язано із активним трафіком там. У столиці триває перевірка гостелів. Сьогодні міська інспекція оглянула з десяток об'єктів у Дарницькому та Дніпровському районах. Перевіряли гостели в житлових будинках, де були скарги сусідів через неприємних відвідувачів та галас. Не у всіх закладах охоче спілкувалися та навіть виганяли з приміщень. Там, де адміністратори були більш привітні в управлінні туризму, нагадували про туристичний збір та правила для гостелів. Що стосується власників або адміністраторів, то вони не дуже гостинні, тому що я можу зрозуміти, люди не розуміють, для чого ми заходимо. Ми намагаємось коректно спілкуватися, пояснювати мету нашого візиту. Але усі, як ми побачили, реагують нормально на наші пропозиції щодо огляду помешкань. І ми з вами побачили, що є такі власники або адміністратори, які налаштовані на діалог, які навіть не знають, можливо, якихось нюансів щодо сплати туристичного збору. Ми пояснюємо, залишаємо контакти, ми готові до співпраці. І через проведення матчу на НСК «Олімпійський» столичний метрополітен працюватиме сьогодні на одну годину довше. Також перед початком гри можливе обмеження роботи станції «Олімпійська», а після завершення матчу можуть бути зачинені на вхід станції «Палац спорту «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Також на годину довше працюватиме і комунальний наземний транспорт. У «Київпастрансі» обіцяють подовжити рух 11 тролейбусів, а також 4 трамвайних маршрутів. Також курсуватимуть деякі комунальні автобуси. Фестиваль «Хризантем. Квіткове сузір'я», який зараз проходить на столичному співочому полі, продовжили на тиждень до 3 листопада. Про це повідомляє прес-служба «Київзеленбуду». Фестиваль «Хризантем» буде відкритий щодня з 10 до 20 до 3 листопада. Вхід... Дорослий квиток коштує 75 гривень, дитячий – 25, для дітей до 7 років і пенсіонерів, багатодітних сімей, учасників АТО, інвалідів першої-другої групи та чорнобильців – безкоштовно. І тепер до погоди. Протягом дня у Києві хмаритиметься з проясненнями та триматиметься туман. Синоптики обіцяють максимум до 16 градусів тепла. Зараз за вікном на Хрещатику плюс 14. І в мене все на цю годину. Наступний випуск, дивіться, ймовірно, о 17, якщо ми не перервемось на трансляцію Київради. А зараз Роман Сагай про спорт. Добрий день, настав час для новин спорту. ФІФА оновила рейтинг збірних, у якому головна команда України тепер займає 22 місце. У порівнянні з минулою версією рейтингу збірна піднялася на 3 позиції. Нагадаємо, в жовтні Україна обіграла збірну Литви 2-0 і чинних чемпіонів Європи та Ліги націй команду Португалії 2-1 з Кріштіано Роналдо у складі. Ці перемоги дозволили оформити достроковий вихід на Євро-2020. На НСК «Олімпійський» футболісти київського «Динамо» сьогодні зіграють черговий матч Ліги Європи. Суперником білосиніх буде данський клуб «Копенгаген». Обидві команди перебувають в ідентичних умовах перед стартом. І «Динамо», і данські «Леви» минулої неділі перемогли у національних чемпіонатах. І ще й ділять лідерство у квартеті «Бі» Ліги Європи. Тож підопічні Олексія Михайличенка у разі перемоги очолять групу. Суперника динамівці вивчили і сподіваються скористатися перевагою свого поля. Щоб нав'язати супернику свій сценарій гри, потрібно бути готовим до високого пресингу і швидкого переходу від захисту до нападу. Як казав на прес-конференції головний тренер киян Олексій Михайличенко, Копенгаген – така команда, яку треба не тільки перебігати, а й переграти. Команда, прежде всего, хорошо физически готова, прежде всего, дисциплинирована очень.
Я не скажу, что там есть каких-то, очень выделяются какие-то большие звезды, но команда такая, если можно так сказать, по подбору игроков довольно-таки ровная и предпочитает именно коллективный футбол. Есть план на игру, и попытаемся завтра его реализовать. Мы играем дома, мы должны играть агрессивно, быстро. И я считаю, свои моменты у нас будут, поэтому их надо реализовать. «Київбаскет» переможно розпочав виступи у Кубку Європи ФІБА. У першому турі групового турніру підопічні Айнарса Багацькіса здолали опір Дніпра. Обидві українські команди виступають у відбірному квартеті «Ф». Матч у Палаці спорту проходив за сценарієм господарів. Вони були більш агресивними, частіше перехоплювали м'яча і доводили справу до результативних кидків. За підсумком першої половини «Київбаскет» зумів відірватися на 13 очок. Одразу три гравця господарів до великої перерви перетнули позначку в 10 набраних очок. Крутоус, Близнюк і Пустозвонов. У гостей до великої перерви таких не було. По перерві Дніпро зміг лише загальмувати поступ «Київбаскета». Остаточно зломити перебіг подій гостям не вдалося. У підсумку 95-88 перемога «Київ». Мы много смотрели видео, отрабатывали все на тренировках. Мы хорошо именно в плане комбинации, в плане системы Днепра разобрали. Я считаю, это был залог успеха в первой половине и дальше. Немного в концовке мы, конечно, расслабились, но все равно довели до хорошего счета эту игру, до победы. С самых первых минут игра чуть не задалась, но в середине мы уже чуть-чуть перестроились. В четвертой четверти, в третьем начали уже более агрессивно в защите. Все якобы шло, но нам немножко не повезло. Они забили те броски, которые они не должны были забивать. Но игра сложилась сегодня не в нашу пользу. Ось такі новини на цю годину. Залишайтеся на телеканалі «Київ».